Литонса дуже м'яко на Георгія якраз веде пас. І ось тут його підсікають. Тут, що називається, без якихось там альтернативних моментів. Суперечка бути не може, звісно, і пенальті тут очевидний. Головне, щоб, повторюся, аби тільки без травми. Гравець групи атаки, неймовірно мотивований завжди, за будь-який колектив, коли не грає, дає швидкість, свіжість, чи виходить з перших хвилин, чи на заміну. Але, тим не менш, давайте подивимося, передусім, як 11 метров виконується. Удар по воротах, це 1-0 на користь Динамо Київ. Ну що ж, дуже хороше холоднокровне виконання Ахмеда Алібекова, який сьогодні грає в опорній зоні. Звернімо увагу, чому? Тому що найчастіше в цьому сезоні, в попередньому, Ахмед Алібеков частенько грає центральним, але от зараз в Ю-21 він має змогу виходити в опорній зоні. Ахмед Алібеков, перший м'яч Динамо Київ у цьому поєдинку. Спокійно зібрався, обрав варіант, куди буде скеровувати м'яч.